зараз на вулиці Шевченка від церкви Анни до Ярослава Мудрого. Фактично вже другий об'єкт на вулиці Шевченка цього року завершується. Пам'ятаєте, що на початку року зроблено квазікільце між вулицями Левандівська і Залізнична. І зараз завершується. Це от тут можна вже бачити, яка буде структура вулиці далі. Колія буде замощена бруківкою, а автомобільна смуга, транспортна смуга буде в асфальті. Тут розширення трошки є. Тут буде дві смуги, одна наліво на Пстрака, одна направо на Ярослава Мудрого. Ну тут питання, добре, що вчасно побачив, запитаю технагляд, чому так робиться. Тому що по проєкту є пряма велодоріжка, але так як опори не могли поставити там, де їх мали поставити, бо йде газова труба. Опори поставили в цьому місці, фактично посередині тротуару, і велодоріжкою вирішили обійти. Не знаю, чи погоджували з кимось це рішення, але воно абсолютно не є нормальним. Бачите, велодоріжка фактично переміщається ближче до фасаду, і хідник фактично закінчується. Ну, це не то, що мало би бути. Тому роботи зараз зупинені, проєктант оперативно підбирає рішення. Думаю, що оптимально тут якраз замостити все червоним каменем, зробити спільну зону в цих вузьких умовах перед переїздом. І далі вона вже йде окремо велосмугою біля проїжджої частини, що абсолютно є нормально. Це так виглядає вулиця Пстрака, теж заасфальтували частину заїзду. На вулиці Ярослава Мудрого з'єднали мозаїкою, тому що далі йде якраз замощена мозаїкою. Тут ви бачите, що закінчується вже замощення хідника повним ходом. Тут, ну тут теж та, такі дуже, дуже вузькі місця, пів метра, метр для хідника. Ну, такі дрібні деталі, що наші проєктанти не можуть бачити, на жаль, на етапі проєктування. Ну, але далі плюс-мінус нормальний дохідник, двохметровий, велосмуга. Велосмуга, нагадаю, що йде якраз з доброю основою. Повноцінна автомобільна смуга, фактично, тому що тут будуть з'їжджати автомобілі на неї, для того, щоб вона не зіпсувалась дуже швидко, вона є повноцінна автомобільна. Тим більше, що є тим більше, що це є заїзд на слоти для паркування, і безумовно, що тут машини по дизайну будуть з'їжджати. Ну і далі ви бачите, що структура вулиці така. Є хідники з двох сторін, велоінфраструктура, згори йде велосмуга, тому що тут сам з задоволенням прокачусь на велосипеді по цій велосмузі. Вона є максимально рівна. Я думаю, що всі будуть в захваті. Дуже часто ви запитуєте, чому слоти для паркування є в Римському камені. Мені важко насправді відповісти на це питання, тому що в рішенні виконкому, в технічному завданні писали, що це має бути в Бруківці. Коли проєкт видавався, не звернули увагу на замощення, тому що був великий вал роботи, фактично не вистачало часу. Як в нас деякі окремі працівники міської ради люблять казати, проєкт пройшов експертизу, то відповідальність на експертизі. І в цій частині проєктант вирішив, що бруківки йому не вистачить замостити з цієї вулиці, тому він замостив римським каменем. Коли це вже побачили, на превеликий жаль, підрядник вже поніс певні витрати, він вже зробив основу, і заміна на бруківку коштувала б близько півмільйона гривень, тому що фактично йому частину матеріалів довелось би викинути. Тому прийняли рішення, що півмільйона гривень за те, щоб перекласти, не буде на часі. В часи пандемії лишили цей римський камінь. Всі бічні, практично всі бічні заїзди підняті. А ви бачите, що багато є слотів для озеленення, то воно чередується. Є слот для паркування, місце для озеленення. Навесні вже посадять дерева. Взагалі ви бачите, що роботи практично завершуються на сьогоднішній день. Практично завершуються. І цю ділянку вже до кінця року відкриємо для проїзду, а наступну почнемо після зими, десь березні-квітні,
після завершення всіх процедур необхідних. Загалом ви знаєте, що підписання угоди має бути тільки після прийняття бюджету. В цьому році не встигли провести тендерні процедури, що проєкт фактично ще не закінчений, не завершений. Маємо щодо нього зауваження. Думаю, що краще тут місяць-два, тим більше, що взимку, втратити на коригування того проєкту, скажімо, на шліфування проєкту, а далі вже рухатись спокійно, без затримок на такі нюанси. Тут на велодоріжці поміняли бруківку на мозаїку, так само і на хіднику, для того, щоб було зручніше. І тут є між хідником і велодоріжкою є сходинка, десь 7-10 сантиметрів. І зв'язано це з тим, що коли робиться геодезія, то визначається вертикальна площина, скажімо, висота по площині проїжджої частини, то не враховується, що є такі місця, наприклад, двері, входи в будинок, які історично можуть на певних відмітках бути або нижче, або вище. І в цьому випадку, коли робили вертикальну частину проїжджої частини, виявили, що якщо зробити так, як це в проєкті, то двері просто не відчиняться. Тому зробили такі декілька невеличких судинок для того, щоб вирівняти хідник, велодоріжку. І перед перехрестям, перед таким квазі-кільцем навколо церкви Анни, велосмуга переходить в велодоріжку і йде вже поруч з хідником. Переходи інклюзивні, з нульовим виходом. Ну, загалом, звісно, коли піднімуться дерева, то вигляд вулиці буде абсолютно інший. Тут, нагадаю, що тут роботи тривали трошки більше 4 місяців. Фактично, дуже швидко закінчили цей об'єкт. І, до речі, на цьому тижні маємо протестувати світлофори на квазікільці, тому що якщо поїде основний потік по Шевченко, а ви знаєте, що Шевченка не є головна, є квазікільце головним, то можуть бути величезні затори від квазікільця і до центру. Тому протестуємо світлофор, його вже підкоригували, має працювати нормально. Будуть всі фахівці на місці, якщо це буде створювати якісь проблеми в руці, то будуть виключати і далі працювати над його адаптацією. Всім дякую за увагу, гарного дня, до нових зустрічей!